Слава Україні! Героям слава! Саме такими словами сьогодні вітаються справжні патріоти України. Маємо за честь саме так вітатися із вами, зі справжніми патріотами України. Щиро мріємо і надіємось на те, що нашу довгоочікувану зустріч не вдасться затьмарити жодним повітряним тривогам. Нехай не сподіваються вороги зламати силу духу людей, які живуть в Україні, працюють в Україні і продовжують розвивати нашу рідну, чудову країну. Це дійсно так. Саме такі люди зараз у нашій залі. Патріоти, закохані у Поділля і в доброму сенсі відчайдухи. А зібрала нас разом дуже особлива подія. Ювілейна 20-та церемонія нагородження лауреатів щорічного відкритого міжрегіонального конкурсу «Бізнес-еліта Поділля-2023». Цей теплий емоційний вечір з вами проведемо ми, ведучі церемонії. Елегантна, чарівна і вишукана володарка кришталевого і ніжного голосу Міла Нітіч. Та скромний і в міру говіркий Дмитро Криницький. Утім, не ми сьогодні головні. Не помилюсь, якщо скажу, що найбільша увага кожного з нас прикута до людей, яких у залі немає. Це ті сталеві титани, на яких тримається Україна. Це ті фантастично сильні чоловіки і жінки, які вигризають у русні сантиметр за сантиметром рідну землю. Саме завдяки їм ми можемо почуватися у відносній безпеці і мати можливість працювати. Та на жаль, ця відносна безпека дається надто дорогою ціною. З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання. Дякую усім. Бізнес-еліта Поділля – це не просто об'єднання людей, які дбають про економіку краю. Це спільнота тих, хто, розвиваючи власну справу, допомагає іншим. І навіть зараз, в умовах постійних загроз, нестабільної економічної ситуації, ви продовжуєте оберігати те, що розпочали до війни. Це заслуговує великої поваги. Утримувати робочі місця, піклуватись про свої колективи, не здаватись за жодних обставин – не всім під силу. Сьогодні будемо знайомитися з тими, кому це вдається. Цьогорічний конкурс відбувався за підтримки Вінницької обласної ради. До привітального слова запрошується заступник голови Вінницької обласної ради Ткач Анатолій Олексійович. Доброго дня, шановні. Радий всіх привітати на 20-му міжрегіональному конкурсі «Бізнес-еліта Поділля». Тут зібралися найкращі підприємці нашої області. В цей нелегкий час бути таким оптимістом, як ви, не залишити свої колективи і надалі продовжувати свою діяльність, надавати роботу людям, сплачувати податки і допомагати Збройним силам України, ну, це багато варте. Хочу подякувати вам за вашу роботу, і я думаю, що і ви відчуваєте, що обласна рада завжди готова допомогти нашим підприємцям. Абсолютно логічно і правильно, що ювілейна церемонія повинна мати благодійну мету. Збір коштів на підтримку Збройних сил України. Оргкомітет конкурсу довго міркував, який саме формат для цього обрати. Зрештою, було вирішено провести благодійний аукціон. Тож, я запрошую на сцену голову правління регіонального центру підприємництва, голову організаційного комітету конкурсу Віталія Керницького. Доброго дня усім присутнім. Я дійсно радий вітати вас на 20-му ювілейному
конкурсі «Бізнес-еліта Поділля». Сьогодні ми також хотіли б долучитися усі разом до Збройних сил. Невеличку допомогу. Я думаю, що кожен з вас розуміє, що війна щодня витрачає колосальні кошти. І тому та хоча б невелика допомога буде використана за призначенням. А в цьому нам допоможе благодійний фонд «Зимородок», який вже неодноразово бере участь в нашому проєкті. І сьогодні вони підготували аукціон, разом з ними ми його проведемо. Ми хочемо виставити декілька лотів. У нас є юна художниця, яка малює саме для того, щоб вилучені кошти з її робіт пішли на Збройні Сили України. Вона свої роботи передає вже не один раз і не на один аукціон. І я думаю, що сьогодні ті роботи, які вона намалювала власноруч, ми їх зараз побачимо. Да, дівчатка, покажіть нам. Давайте почнемо з першої роботи, це буде перший лот. От дивіться, оце робота Анічки. Це Анічка, що це таке? Ану, давайте. Що не любить росіяни, бо те, що вона вирішила вінці і боці в Києві. Зрозуміло. Ну, дивіться, перший лот. Тому я думаю, що ми можемо розпочинати аукціон. Готові? Готові. Розпочинаємо. Значить, виставляється перший лот, картина Анічки. Це кіт. Аня прокоментувала щойно. Я думаю, що я більше не буду коментувати. Тому старт нашого аукціону. Ну, давайте почнемо з 500 гривень символічно. Крок вільний. Ну, я не буду встановлювати певний крок. І так, 500 гривень, хто більше? Є сміливі? Скільки? Тисяча. Тисяча гривень, хто більше? Тисяча гривень? Дві. Дві тисячі, раз. 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень, раз. 10 тисяч гривень, два. 10 тисяч гривень, 3. Продано. Ваші ручні оплески. 10 тисяч гривень, перший лот. Наступний лот, Анечка, знову твоя робота. Ну, тут точно треба коментар, давай. Це дівчинка, я забула, як називається, бавовна. А, дівчинка бавовна. Прекрасно. Шановні друзі, дівчинка бавовна, 500 гривень старт. І так, 500 гривень, хто більше? Тисяча. Тисяча гривень, раз. Тисяча гривень, два. 5000. 5000 гривень, раз. 5000 гривень, два. 5000 гривень, три. Продано. Ваші ручні оплески. Ну, така бавовна, така, що... Ну, вони ж того і бояться, ви ж зрозуміли, так? Да? Ще одна робота, Анечка, тут теж потрібен коментар. Це війнаська дівчинка, щоб захищати діти та дорослі і батьки, щоб були безпечні. Все, я зрозумів. І так, шановні друзі, стартова ціна 500 гривень, хто більше? 2000, 2000, раз. 2000 гривень, два. 6 тисяч. 6 тисяч, раз. 6 тисяч, два. 6 тисяч, три. Продано. Ваші ручні оплески. Це дійсно достойна робота. Я думаю, що вона займе там достойне місце в вашій колекції. Наступний лот – лялька-мотанка. Шановні друзі, лялька-мотанка зроблена вручну. Передавали спеціально також для фонду «Зимородок» для того, щоб продати на аукціоні як можна більше вилучених коштів направити на Збройні Сили України. Стартова ціна 1000 гривень. Хто більше? 1000 гривень. 2000. Раз. 9000. 9000. Раз. 9000. Два. 9000. Три. Продано. Ваші ручні оплески, Вінницька обласна стоматологія. Починаємо з двох. 2000, раз, хто більше? 5000, 6 тисяч, раз. 6 тисяч, два.
6003. Продано! Ваші лучші оплески! Кошти підуть на рахунок. Ще одна лялечка. Давайте ще одну лялечку, і там ще в нас є рушник один. І так, шановні друзі, лялечка, починаємо з двох, що будемо, да? 2000, хто більше? 8500, 8500 гривень, раз, 8500 гривень, два, 8500 гривень, три, продано, ваші лучші оплески. Лот дійсно дуже унікальний, і ми тому хотіли його гарно представити. Будь ласка. Доброго дня, всі шановні присутні. Цей рушник вишила жіночка собі на весілля. І вона передала рушник до нашого фонду. Попросила зробити або аукціон, або комусь передати, і кошти, які ми залучимо до нашого фонду, передати на Збройні Сили. Але, на жаль, вона не встигла дожити до цього аукціону. Їй було 95 років. Це весільний рушник. Коли вона брала шлюб, вона цей рушник собі використовувала. Тому дуже прошу. Дякую. Я думаю, що отак тримайте. Стартова ціна 5 тисяч гривень. І так, шановні друзі, 5 тисяч гривень. Хто більше? 20 тисяч. 20 тисяч. Раз. 20 тисяч. Два. 20 тисяч. Хто більше? 20 тисяч. Три. Продано. Ваші лучші оплески. Загальна сума, яку ми зібрали сьогодні з аукціону і з вашого долучення, буде оприлюднена на офіційному сайті «Бізнес Еліти Поділля». Дякуємо усім. Ну що ж, друзі, а перед цим, для того, щоб трішки ще більше підійняти вам настрій, зустрічайте, вас вітає заслужений артист України Ігор Юрковський. Ваші оплески. Дозвольте привітати найкращу бізнес-еліту нашого Поділля. Побажати вам і надалі також підтримувати наші Збройні Сили, допомагати людям, щоб ваші підприємства процвітали, а ми будемо, словом, піснею підтримувати вас. Я хотів би сьогодні подарувати вам пісню, яку я також написав, до речі, з бізнесменами нашого Поділля, завдяки Центру точного землеробства фірмі «Френд». У нас того року, коли тільки почалася війна, з їхньої ініціативи ми написали пісню, яка так і називається «Переборемо, пересилимо, переможемо». Ми народ, що стріпілля, народжений сіяти й жати. Воля вишита в генах, мов долі святі рушники. До останньої крапельки крові будем воювати. Від малих до великих ми вільні усі козаки. Кров козацька червона, як мак. Кожен брат захищатиме брата. Нам без волі та миру ніяк. Тож за долю будем воювати. Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна. Я думаю, ще одну кудись далеко, проливек, добре? Спалило трави літо, пішло блукати світо. Стоїть похмуре небо, і я горнусь до тебе. Кудись далеко летять лелеки. Рукою їх вітаю, вертайтеся, благаю.
завжди було цікаво, про які вершини мріють співаки. Ось, наприклад, в кіно це Оскар, у футболі золотий м'яч або золота бутса. А що у вашому співочому світі цінно і важливо? Ти знаєш, Дім, я не буду оригінальною, якщо я тобі скажу, що рано чи пізно кожен виконавець замислюється про Євробачення. Я теж не виключення в цьому випадку. Однак, за останні 2 роки поняття цієї омріяної вершини дещо змінилося. Мені зараз набагато більше гріє душу, якщо на мою пісню відкликається чиєсь серце. Тому, ти знаєш, вершина у кожного своя. Так, ти абсолютно права. І в бізнесі також великою мірою відбулось переосмислення багатьох процесів. Піднятись на вершину лідерства – одна справа, а втриматись там – зовсім інша. Та в нашій залі є такі фантастичні люди. Отож, перша номінація – вершина лідерства. Для нагородження лауреатів міжрегіонального конкурсу «Бізнес-еліта Поділля» в номінації «Вершина лідерства» запрошується Ткач Анатолій Олексійович, заступник голови обласної ради. У номінації «Вершина лідерства» нагороджується телерадіокомпанія «Еверест», місто Вінниця та місто Хмельницький, президент «Спектр» Микола Леонідович. Телекомпанія «Еверест» також наш ексклюзивний партнер. Нагороду отримує представник підприємства. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ритуальна агенція «Реквієм». Директор, заслужений працівник сфери послуг України Паньків Михайло Іванович. Михайло Іванович – меценат нашого конкурсу. Хочу подякувати всім присутнім, що знайшли час прийти на наше свято, свято підприємництва. Подякувати вам за вашу ратну працю, за наповнення бюджетних коштів, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Багато хто з вас волонтерить, хто допомагає закупівлі зброї, техніки і іншого приладдя, яке необхідне нашим воїнам, а дехто навіть в рядах Збройних Сил сам особисто захищає рубежі нашої батьківщини. Щиро дякую вам за це і хочу побажати вам щастя, здоров'я, нових успіхів і всього найкращого в вашій далекій праці. Дякую вам. Слава Україні! Паньків Михайло Іванович, меценат нашого конкурсу. Давайте ще раз поаплодуємо йому. Отже, продовжимо, так? Приватне акціонерне товариство «Плазматек», генеральний директор Слободянюк Віктор Петрович. Отримує нагороду представник компанії. Друзі, активніше підтримуємо наших лауреатів. Тим більше, коли на сцену виходять такі красиві жінки. Товариство з обмеженою відповідальністю «Аграна Фрут Лука», керівник «Ліфвіров» Леонід Олександрович. Медичний центр «Він Інтермед ЛТД», засновник Панчук Олександр Юхимович та Валентина Володимирівна. Медичний центр «Оксфорд Медікал Вінниця», директор Мельничук Валентина Анатоліївна. Агентство нерухомості «Олімп», директор Заремба В'ячеслав Броніславович. І знову, знаєте, надається така честь для красивої частини людства сьогодні
представник компанії буде приймати подарунок. Оплески, друзі, будь ласка. Вінницька обласна дирекція приватного акціонерного товариства, українська страхова компанія «Княжа Вієна Іншуранс Груп», директор Ткачук Микола Олександрович. У нас сьогодні просто вечір красивих жінок. Оплески, друзі. Гучніше аплодуємо представникам підприємства. Підприємство споживчої кооперації «Госпросрахункове об'єднання ринків міста Вінниці», директор, заслужений працівник сфери послуг України Іжевський Володимир Віталійович. Нагороду отримує представник підприємства. Давайте підтримаємо. Медичний центр «Подільський центр зору», директор Павловська Олена Геннадіївна. Нагороду отримує представник підприємства. Ваші оплески, друзі. Ми дуже дякуємо вам. Ну що, оскільки ми вже заговорили про лідерство, давай, напевне, продовжимо тему. Для мене особисто це справжній український феномен. Продовжувати робити те, що вмієш і любиш, незважаючи на щоденні ризики. Справді не вкладаються в голові, гудуть над головою тривоги, жодних гарантій, що у твій цех чи офіс не влучить ракета, а люди все одно печуть хліб, ладнають верстати, сіють, лікують та консультують. А у цьому і полягає суть лідерської позиції. Якщо ти демонструєш приклад незламності, за тобою підтягуються інші. На щастя, Поділля має добру плеяду компаній лідерів. Запрошуємо на сцену лауреатів цієї номінації. Для привітання та нагородження лауреатів регіонального конкурсу «Бізнес-еліта Поділля» в номінації «Компанія-лідер» запрошується заступник голови Вінницької обласної ради Ткач Анатолій Олексійович. Анатолій Олексійович, ви в нас сьогодні зірка. У номінації «Компанія-лідер» нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю «Братслав ЗМ», Тульчинський район, генеральний директор Михайленко Петро Миколаєвич. Нагороду отримують представники підприємства, друзі. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бонус У», торгова марка «Хлібна гільдія», Вінницький район, директор Собченко Андрій Володимирович. Товариство з обмеженою відповідальністю «Шляхбуд», Вінницький район, директор Шеремета Анатолій Степанович. Медичний центр «Товлайн Вінер», місто Київ, директор Собкова Тетяна Яківна, директор Вінницької філії Цигалко Ганна Анатоліївна. Товариство з обмеженою відповідальністю «Обласна стоматологічна поліклініка», директор Соколова Анна Ігорівна, медичний директор, заслужений лікар України Люля Ігор Іванович. Агентство нерухомості «Благоустрій», директор Міщенко Микола Юрійович.
юридична компанія BP & Partners. Керуючий партнер Покотило Владислав Миколаєвич. Та комплекс відпочинку «Гостевія» директора Машницька Світлана Олексіївна. «Гостевія» вже декілька років поспіль гостину приймає лауреатів конкурсу. Далі соціальні премії. А зараз у нас неймовірно приємна місія. Маємо познайомити залу з володарями соціальної премії. Цей особливий вид відзнаки отримують ті, хто віддає своє серце іншим. Ви, напевне, здогадались. Йдеться про доброчинність і людей, котрі за будь-яких обставин залишаються вірними цьому покликанню. Соціальна премія «Меценат Поділля» вручається директору ТОВ «Ритуальна агенція Реквієм» громадському діячу Михайлу Паньківу. Соціальна премія «Благодійність» вручається засновниці благодійної організації «Благодійний фонд «Зимородок» Олені Гонті. Представник компанії отримує нагороду. І все ж знову дуже красивий представник компанії. Ваші оплески, друзі. Хочемо ще раз подякувати за підтримку нашим партнерам. Ексклюзивний партнер церемонії нагородження телерадіокомпанія «Еверест». Меценат конкурсу Михайло Паньків. Приймає та пригощає комплекс відпочинку «Гостевія». Ваші оплески! А зараз вас вітає вихованиця «Зоряної мрії», учасниця проєкту «Голос діти», фіналістка «Чорноморських ігор 2023». Валерія Ткачук, під ваші гучні оплески. А зліва побратими вистрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш. І прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить. Сідайте, грати вогню, нарешті зникне з неба. Нащо ви прийшли, поставили знамена праву у крові, став червоним. Отже, друзі, для привітання та нагородження лауреатів у номінації «Стійкість» запрошуємо депутата Вінницької обласної ради, голову постійної комісії обласної ради з питань стратегічного розвитку, інвестицій та місцевого самоврядування Скальського Владислава Володимировича. Звичайно, хочу подякувати всім тим, хто є в цій залі, за те, що ви робите, за те, що ви наповнюєте бюджет України, з якого ми можемо фінансувати виплати нашим військовим. А по-друге, звичайно, я хотів би сказати, що я знаю декількох з тих, хто не тільки має право сидіти в цій залі, але й отримати якусь нагороду. Але він зараз захищає нас.
Тому окрема подяка таким людям. Дякую за такі теплі слова. І у номінації «Стійкість» нагороджується. Науково-виробниче приватне підприємство «Поділля БУД», директор Нагорняк Микола Павлович. Центр пластичної хірургії «Еталон», директор Стемпен Юрій Леонтійович. Нагороду отримує представник компанії. МКП «Радіокомпанія місто над Бугом», директор заслужений журналіст України Голуб Ігор Дмитрович. Активніше підтримуємо вашими оплесками. Приватне акціонерне товариство «Вінницька обласна друкарня». Голова правління – заслужений працівник промисловості України Бодлєв Микола Федорович. Будівельний двір «Максимум», місто Гайсен та Гайсенський район, керівник Папанов Олександр Миколаєвич. Мережа «Аптека завжди поруч», директор Шангутов Віктор Сергійович. А нагороду отримує, як завжди, прекрасна половина людства та представник компанії. Агентство нерухомості «Флореаль», директор Якимчук Петро Васильович. А зараз переходимо до номінації «Досконалість». У номінації «Досконалість» нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю «Архітектурно-проектна майстерня Плясовиці», генеральний директор Плясовиця Віталій Юрійович. Приватне підприємство «Метастудія», директор Ніколаєв Олександр Петрович. Ваші оплески, друзі! Перше агентство нерухомості. Директор Кристинчук Наталія Леонідівна. Фабрика меблів ВК «Уют», селище міського типу Турбів, керівник Завальнюк В'ячеслав Васильович. Ландшафтна компанія «Етіс», засновниця Чекалюк Тетяна Степанівна. Бухгалтерська клініка «Зубрицької», керівник «Зубрицька» Ірина Юрівна. Школа професійної фотографії «Зебра», директор Сілагін Антон Олексійович. Гучніше підтримуємо наших лауреатів. Ваші оплески, друзі. Наші постійні партнери – об'єднання ринків міста Вінниці. Торгова марка «Хлібна гільдія». ТОВ «Аграна Фрут Лука».
Ми ж можемо відпускати нашого прекрасного гостя, правда? Звичайно, тим більше, що... Дуже вам дякуємо. Друзі, а вас вітає співак, шоумен і волонтер Діма Нікітін. Ваші бурхливі оплески. Ваші оплески, друзі. Коли ще спала земля, ракети розрізали сон і просто ділили людей на вмання, прорвали між ними кордон. Минула чорна зима, весна була ще чорніша, літо старалось дарма, хоч серцю наймиліше. Коли закінчиться війна, грає живого духу струна. Минула чорна зима, весна була ще чорніша, літо старалось дарма, хоч серцю наймиліше. Коли закінчиться війна, заграє живого духу струна. Ти знаєш, я такий оптиміст. Крізь усі труднощі, принесені війною, я зміг зробити один доволі позитивний висновок. Чимало якісних українських товарів та послуг стали ще більш помітними саме тепер. А деякі речі я наче вперше відкрив для себе. Дивовижне прозріння. Ох, сподіваюся, ти зараз не почнеш читати мантру із соціальних мереж про ідеальну українську б'юті-сферу та медицину, бо насправді якісних позицій на українському ринку в рази більше. Твоя правда. Сімох володарів відзнаки «Якість» я знаю особисто. І сьогодні вони присутні тут. Для нагородження лауреатів в номінації «Якість» на сцену запрошується... Депутат Вінницької обласної ради Челенко Дмитро Анатолійович. Переможцями у номінації «Якість» в цьому році стали... Телерадіокомпанія «ЕВРС», директор Парашчук Віталій Віталійович. А нагороду отримує представник компанії. Товариство з обмеженою відповідальністю «Літинський цегельний завод». Директор – заслужений будівельник України Остапчук Микола Володимирович. Товариство з обмеженою відповідальністю «Трансгнівань», місто Гнівань, голова наглядової ради Мартич Олег Миколаєвич. Фермерське господарство «Кучевський», місто Гайсен, засновник, голова господарства «Кучевський» Василь Володимирович. Агентство нерухомості «Топаз», директор «Котляр» Руслана Адамівна. Нагороду отримує керівник відділення Машевський Віталій Олександрович та Світлана Котляр. Виходьте на сцену, будь ласка, під ваші оплески, друзі. Торгова марка «Гостинна оселя», керівник Бойко Тетяна Васильівна. Онлайн торгова марка «Best Hosting», директор Варшавський Роман Вікторович.
Дякуємо, ще раз поаплодуємо нашим лауреатам. А ми переходимо до номінації «Довіра». Торгова марка «Лавлука», керівник Прилуцький Валерій Юрійович. Центр стопи і хребта. Директор Жуковський Сергій Юрійович. Магазин музичних інструментів «Метроном», керівник, заслужений діяч естрадного мистецтва України Грицюк Юрій Володимирович. Гучніше аплодуємо, друзі! Лікувально-діагностичний центр, приватне медичне підприємство «Центр В». Засновник та головний лікар – Цебрик Валентина Миколаївна. Студія «Кухонь Навроцький дизайн», директор Навроцький Вадим Олексійович. Агентство нерухомості «Браво», керівник Одайник Тетяна Віталіївна. Товариство з обмеженою відповідальністю «Всеукраїнський юридичний центр», засновник Белінська Наталія Олександрівна, директор Гаврилюк Михайло Віталійович. Хочемо ще раз подякувати за підтримку нашим партнерам. І хочеться в першу чергу подякувати. Подякувати всім тим, хто зараз працює, хто забезпечує робочі місця, хто забезпечує відрахування в бюджет, тому що вся наша з вами робота – це підтримка наших Збройних сил. Всі гроші, всі податки, які платять всі підприємці і Вінниччини, України, йдуть на підтримку Збройних сил. А також я знаю, що дуже багато з вас ще додатково підтримують Збройні сили, і я бажаю вам всім в першу чергу прибутків для того, щоб ми і подалі могли підтримувати і дякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу працювати, розвиватися і підтримувати наші Збройні сили. Слава Україні! Ексклюзивний партнер церемонії нагородження – телерадіокомпанія «Еверест». Меценат конкурсу Михайло Паньків. Приймає та пригощає комплекс відпочинку «Гостевія». А для вас на цій сцені знову співає Валерія Ткачук. Ваші оплески! Чому ти не знаєш?
Я завжди гадав, що надійність – це до певної міри філософське поняття. А виявляється, є окрема інженерна дисципліна, яка вимірює цю величину. Причому все абсолютно серйозно і науково. З випробуваннями, аналізом даних, прогнозуванням похибок. Ну, ти знаєш, Дім, я щиро здивована, бо я за першою освітою інженер-педагог, але в моєму університетському розкладі таких занять не було. Складно уявити обчислення, пов'язані, наприклад, з дотриманням слова або виконанням взятих на себе зобов'язань. Для мене це все максимально зрозуміло. Надійний – це той, хто тебе ніколи не відводить. І це ясно навіть без спеціальних формул. Гадаю, що і наших переможців оргкомітет обирав не за сухими математичними формулами, а за реальними справами. Тож давайте знайомитись з цими людьми. Для привітання та нагородження лауреатів у номінації «Надійність» запрошується президентка Міжнародного клубу успішних жінок Станіславенко Людмила Анатоліївна. Передодні цих таких святкових днів, новорічних днів, будь ласка, згадайте про ті родини, чиї батьки, дружини, сестри, чоловіки сьогодні там в окопах. Просто маленьким привітанням. Я знаю, що ви б і так це зробили, без мого нагадування, але дуже хочу вам про це сказати, тому що коли спілкуюсь з пораненими хлопцями, які знаходяться в наших лікарнях, знаєте, про що вони говорять? Що дає їм сили? Це підтримка близьких, дружини, дітей, батьків, сестер і підтримка тих, від кого вони пішли на війну. Підтримка їх роботодавців. І сьогодні саме ви є такими представниками. Тому я вам низько вклоняюся. Я щиро дякую кожному і кожній, хто є в цій залі. Щиро дякую нашим захисникам і захисницям. І так як я нагороджую номінацію «Надійність», я впевнена, що ми надійно йдемо до нашої перемоги, тому що ми найкращі, ми незламні, і про це знає весь світ. Дякую вам. Переможцями номінації «Надійність» в цьому році стали товариство з обмеженою відповідальністю «Крижопільський елеватор», директор Нагірняк Володимир Васильович. ПАП «Вінницька реберня», співзасновники Гуменюк Віталій Мирославович, Гуменюк Вікторія Мирославівна. Медичний центр естетики краси та гармонії «Б'ютіком», керівник та головний лікар Макарчук Ірина Миколаївна. Ріелторська компанія «Крамниця нерухомості», керівник Поліщук Галина Григорівна. Товариство з обмеженою відповідальністю «Олександр Гарант Груп», директор Медончак Олександр Стахович. Приватне підприємство «Медична мережа Світ здоров'я», директор, кандидат медичних наук Давидюк Ірина Олександрівна. Та центр «Фотосвіт», директор «Балдуха» Олександр Васильович. Нагороду отримує представниця компанії. Подивіться, яка вона красива. Я не можу. А ми переходимо до наступної номінації «Стабільність». У номінації «Стабільність» у цьому році відзначено медичний центр «Гармонія», співзасновник, кандидат медичних наук Багрій Андрій Васильович. Нагороду отримує директор медичного центру «Гармонія» Ольга Лавріненко. В
Вінницька громадська телерадіокомпанія «Вінниччина», голова правління Драчук Сергій Анатолійович. Нагороду отримує представниця телерадіокомпанії. Товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Бранд Сервіс», директор Тачков Анатолій Леонідович. Але, на жаль, його сьогодні немає. Лазерна дерматокосметологія «Нью Лазер». Центр працює у містах Київ, Хмельницький, Чернівці та Вінниця. Керівник – Гага Ірина Леонідівна. Товариство з обмеженою відповідальністю БКП «Строймонтаж ЛТД», директор Лідньова Щукіна Наталія Борисівна. Агентство нерухомості «Прометей», засновник Берегельський Олександр Юрійович. Фірмовий магазин ДП з іноземними інвестиціями, книжковий клуб, клуб сімейного дозвілля, керівник Соловйова Тамара Анатоліївна. Сьогодні моя місія бути ведучою вже закінчилась. У мене зараз наступить інша місія, тобі я тебе ненадовго залишу. Я думаю, що ти без мене справишся, правда? Без питань. Справимось, друзі? Друзі, ми скоро побачимось. Дякую вам. Ексклюзивний партнер церемонії нагородження – телерадіокомпанія «Еверест». Меценат конкурсу – Михайло Паньків. Приймає та пригощає комплекс відпочинку «Гостевія». Ваші обласки. Наші постійні партнери – об'єднання ринків міста Вінниці, торгова марка «Хлібна гільдія», ТОВ «Аграна Фрут Лука». А зараз зустрічайте на цій сцені чарівний дует – Діма Нікітін і Ірина Томашук. Під ваші оплески. Трошки живіше, живіше, живіше. Чому так сильно бажаю я розділити цю ніжність, розділити цю вічність? Бачу в твоїх очах солодку грішність. Забути, хто ми на мить, і знову погляд кричить. Серце холодні, як лід, але кохання горить. Гріши, гріши жарко, цілуй, цілуй ніжно, щоб на душі не стало сніжно. Гріши, гріши жарко, цілуй, цілуй ніжно, щоб на душі не стало сніжно. Друзі, давайте ще раз поаплодуємо чарівному дуету Діма Нікітін та Ірина Томашук. Ну що ж, здається, всі нагороди вручено, і кожна номінація тепер обрамлена гідними іменами успішних подільських компаній. Приємно усвідомлювати, що український бізнес не зупиняється ані на секунду, що є віра у ЗСУ, віра у мирне майбутнє на нашій прекрасній землі. Ми щиро сподіваємось побачитись у цій залі рівно за рік, щоб міцно обійняти один одного, поділитись успіхами, розповісти один одному про щоденні маленькі і великі перемоги своїх компаній і підприємств. А ще більше хочеться, щоб вже за рік у цій залі ми всі в унісон говорили про нашу спільну, найголовнішу перемогу. Дай Бог нашим військам міцності і стійкості. Нехай усі, хто нині на фронті, повернуться додому живими і здоровими. Слава Україні! До слова запрошується голова правління регіонального центру підприємництва та голова організаційного комітету конкурсу Кирницький Віталій Анатолійович. Ще раз щиро дякуємо усім.
Хочу привітати всіх присутніх у цій залі, всіх лауреатів з достойними нагородами. Не зупинятися, іти далі, тому що ми повинні знати і бути впевненими, що в будь-якому випадку життя продовжується, Україна буде жити, і жити вона буде разом з нами. Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас спеціальний гість. Ви її вже бачили. Це співачка, українська співачка, яка не покинула Україну, я підкреслюю, тому що ми знаємо, я думаю, що і ви знаєте тих, хто не витримав тієї навали в 22-му році і покинули Україну. Але вона залишилася тут, вона працює для українців, вона працює для Збройних сил, і сьогодні вона разом з нами. Підтримайте її, будь ласка. Міла Нітіч, ваші гучні оплески! Друзі, доброго вечора. Я насправді сьогодні надзвичайно рада, і мені дуже приємно бути тут сьогодні. Знаєте, коли мені зателефонував пан Віталій, я, чесно кажучи, довго точно не думала. Я хочу сказати сьогодні таку ремарку. Я настільки щаслива, що Вінниччина просто, знаєте, сяє красивими жінками, красивими, розумними, успішними. Я сьогодні просто в захваті від вашої краси. Успішними також чоловіками. Я надзвичайно рада приїжджати до Вінниці. Я тут буваю зараз не дуже рідко, але найкращі речі і найкращі заходи проходять тут. Я вам скажу, що навесні мої друзі робили також благодійний аукціон, і ми до нього, звісно, доєдналися, як артисти, я та Піанобой, і ми тоді зібрали, це був, напевне, найкращий захід в Україні, який зібрав не назначену суму 800 тисяч гривень, а 1 200 000. Я на початку війни зрозуміла, що для українців відкриті усі дороги світу, а вперше в житті зрозуміла, що я не хочу бути ніде, окрім дому. Бо рідніше за свою землю нічого немає. І кажуть завжди, що добре там, де нас нема. І краще, щоб було добре там, де ми є. Для цього треба щось зробити. Тому, мої рідні, сьогодні для мене за честь співати для вас. Моя постіль, зім'я та шалю проросла. Знову твій запах, хоча тут одна. Знову звук кроків в моїй голові. Не залишай, забери їх собі. Поранило душу, та крові нема. Лиш правда, що ранить, вночі розцвіла. Знову звук кроків в моїй голові. Забери їх собі, забери їх собі. Ти чуєш чи ні, у відповідь тиша, хтось із плечі твоє, вибач, так вийшло. Ти чуєш чи ні, я все ще відверта, хоча страждає моє серце. Чуєш чи ні, у відповідь тиша, хтось із плечі твоє, вибач, так вийшло. Ти чуєш чи ні, я все ще відверта, хоча страждає. Моє серце. Нашу перемогу треба наближати щодня. І кожен з вас сьогодні, тих, хто є тут в залі, кожен з нас робить від себе, я впевнена, все можливе для того, щоб наша перемога була найближчою, найскорішою. Але знаєте, найголовніше, що можу сказати, одну, уже дві весни у нас вкрали. Але я думаю, що наша весна перемоги, вона обов'язково скоро наступить. Тому прийде весна. Я бачу навколо усміхнені очі. Міста і людей, що живуть в повний подих. Країну гарнішу за сонце і воду. Країну, яку я люблю дні і ночі. Ми завжди шукали життя за кордоном, та все ж повертались до рідного дому. І сонце і знов було рідним знайомим, і промені тихо збігали по скронях. Прийде весна, чуй.
Я зрозуміла, що українцям не так багато треба. Їм не треба допомагати, нам не треба допомагати. Нам треба просто не заважати. Дайте нам самим розібратися у своїй сім'ї, у своїй країні, у своєму домі. Ми самі знаємо, як краще. Нас не треба визволяти. Нам треба дати просто спокій і можливість розвиватися далі. Ми якось справимось самі. Але найголовніше все-таки. Одна любов на все життя. Одна журба до забуття. І Україна, бо в нас іншої нема. Та-та, можна трошечки голосніше, будь ласка, зробити. Дякую. Зимно, зимно на руші, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому шла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема, одну калину. Одну стежину, що додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Дякую, мої рідні, я хочу побажати нам усього найкращого, я хочу побажати нам найскорішої перемоги, я хочу, щоб за рік ми з вами тут зустрілися, уже знову вільній, абсолютно вільній, незалежній Україні, якою ми завжди були, є і будемо залишатися як вільні і прекрасні люди вільної країни. Дякую вам. Найкращий народе, найкращої країни. Процитую нашого президента. Люблю вас! Дімочка, дякую тобі сьогодні за те, що ти був моїм прекрасним просто співведучим. Оплески, будь ласка, Дмитро Криницький. Дякую вам, мої рідні, ще раз вітаю усіх з наступаючими різдвяними святами, миру і злагоди в ваших сім'ях. Дякую. Ще раз гучні оплески Міла Нітіч і ведучий сьогоднішнього нагородження Дмитро Криницький. Ваші оплески. Ну що ж, шановні друзі, я хочу вам сказати, що сьогоднішня церемонія нагородження добігла до завершення.